Дитяча точка спільної ЮНІСЕФ продовжує активно працювати. Тут щодня гамірно, адже дітки дуже полюбляють в цьому просторі розважатися і проводити вільний час. Тут малеча може займатися різними активностями, грати з іграшками, в розвивальні ігри, малювати та читати. Днями фахівці з дитячої точки спільно влаштували дітям групове заняття з театральної логоритміки. Ці заняття розвивають пам'ять, увагу, сприйняття на слух, покращують емоційний стан дитини. Ну а діти, в свою чергу, просто в захваті від ігрової форми подачі заняття. В нас на точці проводиться щодня дуже багато різноманітних заходів для діток різного віку, починаючи від наймолодших, ті, що ще є дошкільнятами, і розвивалочки на різний вік, відповідно до потреб дітей, відповідно до можливостей дітей. Зараз у нас буде заняття, яке називається таким новомодним і малознайомим словом, як логоритміка. Ну, звичайно, з самого слова можна зрозуміти, що це розвиток логіки за допомогою ритму, за допомогою комунікабельних навичок. Дітки вчаться спілкуватися, придумувати історії, розвивати фантазію. Ну і, звичайно, є музичний напрямок цієї діяльності і є просто такий комунікаційний. Тут у нас чимало і руханочок, приєднаних до цього заняття, і музичних пауз, і фізкульт-хвилиночок. Ну і, звичайно, те, що стосується розвитку особистості, допомагаємо діткам ставати дорослішими і розвивати власну логіку. Потрапити в нас дуже просто, потрібно мати бажання. На сайті Смілянського центру соціальних служб, на сторінці дитячої точки спільно постійно оновлюється інформація стосовно розкладу занять. Зазвичай ті, що раніше, у першій половині дня обідня перерва, це для дітей молодшого віку. Чим пізніша година, тим старші дітки і навіть дорослі. Чи потрібно попередньо записуватися? Ні, в принципі не потрібно. Такі заняття, як логоритміка, арт-терапевтичні заняття, такі заняття, як школа безпеки, правила безпеки для дітей. Вони практично не потребують реєстрації, хоча для уточнення інформації, часу, віку, можна зателефонувати, на сайті є номер телефону мобільний, на який постійно фахівець відповідає на всі запитання, які цікаві. Ця дитяча точка спільно від ЮНІСЕФ діє на базі Смілянського центру соціальних служб. Тут допомагають не тільки дітям, але й їхнім батькам, які можуть привести своїх чад в безпечне і цікаве місце. Це осередок підтримки родин і смілян із числа ВПО. Дитяча точка спільно радо відкриває двері для бажаючих за адресою місто Сміла, вулиця Соборна, 91, в приміщенні готелю Сміла.